You said he talked about magic and... what? Domesticated zombies? He talked about a group of people who don't get infected. Even if they're bitten. Delirious people will say anything. He was holding this map when we brought him in. Whoa. This looks like... a way out of Haran. Crane, we are running out of Antizin. We have to explore every possibility. We can't wait any longer. Stay away! Stay away! You don't understand. The mother... Так, передмістя. Хлопці підібрали важко пораненого мужчину. Він, в нього гарячка, і він розказує про якихось людей з імунітетом до вірусу. В нього була карта з виходом із Харану. Захворівших стає все більше, і антизин вже закінчується. Дослідження доктора Камдена поки що результатів не приносить. Потрібно чіплятися за будь-яку соломинку. Так, друзі, ну що ж, ми закінчили проходити основну частину Dying Light, і зараз будемо проходити доповнення Dying Light The Fallback. На жаль, українізатора я не знайшов, а те, що знайшов, мені накидало купу вірусів, через що мав дуже багато проблем. Тому буду старатися переозвучувати все українською мовою, ну але, на жаль, сама гра в мене є не російським, якби це не сумно звучало. Але надіюся, загальне враження від того всього воно не погіршиться. Я буду старатися все робити для того, щоб було якісно і комфортно, наскільки це можливо. На жаль, в мене комп'ютер слабенький, тому приходиться виходити з того, що є. Такс. Нагадую всім, хто новий, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім буду дуже вдячний. Навіть за кілька слів, те, що подобається, або те, що не подобається, це все допомагає для розвитку каналу. Такс, ну що ж, пішли. Пішли. Знаки. Якісь дуже цікаві і незрозумілі знаки. Ой, сонечко. Lena, do you copy? Crane, damn it. You're breaking up. Так, зв'язок перебувається. Yeah, listen, you're one-eyed delirious patient. He was telling the truth. There is a way out. Maybe what he said about people who don't turn is true. Він помер цього ранку. Хвороба забрала його. Боюсь, тобі прийдеться вияснити Lena? Все самому. Lena? Що, нам не привикати, друзі? God, fucking mountains. Нам не привикати. А що нам не привикати? Це виживати в Dying Light. Так, ну я так розумію, напевно, десь сюди. Треба піднятися вище. Що за дзвіночки? Такс. Такс, як виявилося, дослідження доктора Кемдена ще не готові, і не знати, коли будуть готові, тому прийдеться шукати якісь інші шляхи. Шляхи пошуку антизіну і тому подібне. Такс. Бачу тут по горам і все. Ага, ну ясно.
паркур. Такс. Давай, давай. Є, хорош. Чесно, я думав, зараз епічно трісне це дерево. Ну що ж. Блін. Ти кажуть, поїхали. Там якийсь трупецький лежить. Ти хто? Ну не вкусиш, надіюся. Та вилазиш ти, йолки ти, ви не хочеш? Це якийсь прикол з мене тягнуть, що ні? Так, погнали. По-моєму, я вже майже на виході. Це що за трава? Які гарні квіти. Я думав, вони для чогось мені пригодяться. Це що за вишка? Так, з мене десь тут ці кошка була. Ах ти. Знову лутатися. Оп-оп-оп-оп. Ну все. Майстер взлому. Ух ти, диви, який серп. Серп селянина. Моя зброя взагалі якась вже лоховська в наданій стадії. Ну але... Віддихай, братан. На що ти встаєш? Так, тут якесь поле. Найдіть кого-небудь, хто більше знає про ці слухи. Добрий вечір. Ото у вас тут вечерінка. Як монатик співає, вечеріночка. Так, здавайте, я не маю часу займатися. Place looks occupied, more or less. Бля, скільки їх тут є. Їх тут взагалі не перебити просто. Так, тут я бачу якесь поселення. Хто, мужик? What do you want? I need to talk to someone in charge. I'm from Haran. Чоловіче, ти що? You a smuggler? You work for that crook, huh? Look, I don't know anything about any smuggling, pal. I'm here just... I need some help. As for Jasir, but understand this. If you steal anything, you lose your hands. Та я не збирався нічого красти, чувак. Я взагалі вам корисний буду. Так, знайти... I've got my eye on you, stranger. Та добре, що ти за мною дивишся. Питань нема. Так, мені треба головного знайти. Ти хто? Полад. Hi, excuse me. I don't know anything. Look, could you just tell me where to find someone who does know something? Хто головний у вас тут, дядя? Look for Jazir. He'll be inside the bar. Коротше, походу, головний Jazir. Він десь має бути в барі. Ти хто? Ти бурак. Бурак. Мені бурак не потрібен, мені потрібен Jazir. А оце що за? Довго ти будеш ту колоду, цей братанчик? А в тебе бакенбарди такі... Напевно, тяжко в епідемії такі бакенбарди, блін, вистригати кожен раз. Такс, ти хто? Тут пацани віддихають. Такс, це все не сюди. Мені десь треба в якийсь бар. Може то сюди? Ні, не сюди. Давайте з тим поговоримо. Need something? Бурак. You the one in charge? I need some help. Talk to Jazir. Так де того Jazira знайти, чувак? Я ж його тут шукаю 2 дні і 3 ночі. Дружище, не буде сигаретки? End of discussion. Та я віддам, я тобі чесно кажу, я найду. Не хоч то ні. Може би спочатку постукав, а то так нагло відкриває. Тут все закрито. Ладно. Постукати треба. Добрий день. Де Jazir? Дивись, скільки гарбузів вони тут вирощують. Як вони тут прижилися і живуть нормально собі.
Так де ж того Джазіра знайти? Так, бачу тут якийсь цей. Знайдіть головного. А, то напевно сюди він відійшов і мені тоді може треба було зайти. Капець. Добрий день. I don't mean to interrupt. I'm looking for Jazir. I am Jazir. But if you want food, we have only bread. No, I don't need food. Listen, I'm from Haran, and I've come because I've heard that there are people here who are immune to the virus, that they don't turn, even if they get bitten. Oh. And who told you this? A dead man, I'm sorry to say. You might as well keep listening to him. I'll tell you no more than he. Why won't anybody help me? The virus is all over the city. People are dying. And yet, you still live. Take some bread, my friend, and go back to Haran. No one wants you here. Ти б так не говорив, я ще можу бути корисним. Знайдіть того, хто з вами захоче поговорити. Lena, this is Crane. Do you copy? Lena, it's Crane. Damn it, what a fucking wasteland. Hey, yeah, you, come here. Come on, come closer. I won't bite you. Don't worry, I ain't like the rest of these loonies. Yeah, I'm talking about you, you nut jobs. So you're not one of them? А ти хто такий? Why aren't they trying to run you off? Because I sell more shit than just bread. My name's Khan, by the way. Khan. Kyle Crane. Hey, you're from Haran, right? Yeah, bet you ran into my optically challenged buddy. You mean the guy with an eye missing? Yeah, that's the one. My boy, Kurt. How's he doing? He didn't make it. Well, that's a damn shame. But can't say I'm surprised. Maybe you can help me. Kurt said the people out here are immune to the virus. You know anything about that? Now that you mention it, I don't remember any of the locals actually turning. Fucking wackos. They're in a damn cult, led by some woman they called the Mother. Used to be just a harmless local tradition, you know? They weren't serious about it. Well, they're goddamn serious these days. Ever since the outbreak. They scribble symbols everywhere, do these fucking rituals. I think they even pray to her. Yeah, but what about this whole not turning thing? They on Antizin or what? Listen, I'm short a man now. And since I'm an entrepreneur, let's do business. Partner up, you and me. Buying anything, friend? Freaks. What kind of partnership you have in mind? Well, you need some information, and thanks to Kurt getting himself deceased, I need a driver with brains. I can show you something that might help you out, but we'll need to get some wheels first. You want a vehicle out here? Where am I supposed to find that? I'd look around the nearest farm, I were you. And hey, be discreet about it, all right? Так, ну що ж, ми отримали перший квест. Тут з нами не дуже хочуть говорити, м'яко кажучи, мене недолюблюють. Але тут є такий чувак на ім'я Кан, який дав мені, як то кажуть, можливість проявити себе. Потрібно допомогти йому, і натомість він допоможе мені. А мені треба роздобути колеса. Як в одному відомому мемі, це колеса. Такс. Тут є взлом дуже важко, я би хотів його... Я би хотів його відкрити. От зараза. Щось дуже важко. Диви, не можу нащупати ніяк. О! Пішло. Є. 309. Так, що в мене є і що я можу викинути? Мачете 300, 375, 265 сабля, 321, 283, 378. В принципі, оце от я вже
240. Це от нафіг викину. Це я розберу. І в мене десь там є якісь креслення. Можна щось собі. Щось собі накрафтити. А накрафчу я аптечок, бо я не знаю, наскільки тут складно проходити. Аптечки є, відмички ще хай будуть. Взрив пакети в мене є. Щит не буду крафтити. На що мені той щит потрібен наразі? Па-па-па-пам. І молотове скрафчу. Скрафчу трохи, бо молото — це хороша штука. Так, і щось зброї треба собі. Па-па-па-па-па-пам. Ліпше не вставай. Так, з мачети я не можу це. Класика жанру. О! Є. Все, є, то забираємо. І все, тіп-топ. Рухаємося по завданню. Так, тут теж можна зламати, але я не хочу наразі. Рухаємося по завданню. Нам треба дістати колеса. Краще пізно, ніж ніколи. На фермі є бандити. Ну, клас. Fucking fleas, you just can't get rid of them. No structure, no boss, no knack for business. Після того, що він сказав, мені вже співпраця там не дуже подобається. Sounds like we're off to a good start. Don't be a drama queen. You can handle them. Listen, I gotta deal with some customers. Just give me a sign once you got the car. Так, а я маю машину роздобути. Опа! Ах, от, диви, яка в них тачка є. Здоров, пацани. Що ви тут? Диви, диви! Вже сюрикена по мене кидають, собаки. Ух, блядь! Ти чо? Диви, диви! Мені тут жорстко, блін. Так, ще треба мені падлу знайти. Ще плювальник десь ззаду харкається. Так, хто тут зі зброєю? Ні, з тобою я не хочу. Ох, як ти полетів, братанчик. Нам треба бочки там ставити. Диви, диви, скільки я попав, він не здихає. Що за пес? Ти здохнеш, чи? Ну нарешті, там у мене вже патронів нема. Диви, диви, вони виходять, всі виходять. Я не попав в нього 100%. Гори. І ти гори. Він горить, ні? Горить. Підгорів, падло. Ну все, давайте махатися, бо ви мене вже починаєте підкумарювати. Так, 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 кошка. Блін. Здоров. Трохи током вдарило. Ой-ой-ой-ой. Та вставай, чого ти стоїш? Хілимся, хілимся, живем, блін. Блять, тікати. Які тут собаки дикі просто. Так. По-моєму, я тих стрілків всіх розвалив. Давайте, вас троє на одному. Ти тут. Голову втратив, ти чувак. Голову втратив. Чуваки, я, блін, з Харана прийшов, ви б знали, що там робиться.
Знає? Груди, зна! Лишня. На тобі, грудак. Ой-ой-ой-ой-ой. Епічно, голова відлетіла. Все, блін, надвоє розрубав. Просто надвоє. Просто надвоє розрубав. Блін, це да. Так, так як тут я не знаю, де поки що роздобути якісь припаси, то я би трохи щось полутався, подивився, може щось є корисне. Ага, щось нічого тут нема. Нічого нема, що можна полутати. Тут закрито все. Ліжко якесь, гітара. Може наверху щось є? Тут люблять щось наверху заховати. Ну, точніше, не наверху, а десь в таких дебрях. Коротше, нічого не. Так, ну, тут я подивився. Тепер треба тут подивитися. От, я ж казав, що щось має бути. Мішочок. Так. Нові контейнери. Не пішло. Пішло. Так, ну, аптечок треба накрафтити більше, і це факт. Деталь двигуна знайшов. Знайшов деталь двигуна. Там, по-моєму, якісь сюрікенів я понабирав. Треба повидаляти. Так, викинути все. Є. Все, щоб воно мені не цей. Ні. Трохи забагато зломів, якщо чесно. Безжалісний різний молоток. Прям такий безжалісний аж. Пекар. Непогано. Так, добре, що я сюди зайшов. Ну тут трошки треба потратити часу, щоб підлутатися. Але загалом може бути. Так, жестянку забираємо. Тут можна знайти якісь деталі і до машини. Домашні припаси. Теж можуть бути якісь деталі, до речі. Є. Ну, з першого разу. Так, тут фактично є. Тут залутав і ще ось цей цех. Так, тут я не був. Ну, наскільки я бачу, однотипні будівлі такі, як з тамтою фермою, тому розробники не дуже парилися над цим доповненням, щоб там прямо аж все відрізнялося. Просто копі-паст. Так, тут вже важко. Thank you.
Це мачете я заберу, ну я люблю з мачете бігати. Люблю. Спічовка. Все, забираємо, все потрібне для крафту. Так, тут щось є. Булти, книжку не можна. Аэрозоль. Все. Оп-оп-оп, пішло. Є. Так, чемпіон я знайшов. Ну, раз ще тут. Ще би десь патрончиків роздобути. Так, це я не буду брати, каву заберу. Оп. Йой, скільки тут тих цих. Силовий кабель, кожен відкривати треба. Ну тут хоч з першого разу пішло, і то вже добре. Так, з домашні припаси, і давай ще тут відкриємо, щоб вже все повністю тут залутане, облутане було. Як я вгадав зразу. Знову годину 11. Біта. Біта 325. Давай подивимось, що у мене є. У мене є на 322 мачети. Оце от смертельний клинок можна зразу розібрати, щоб він мені не валявся, і забрати біту. Так, супер, все, пішли тепер до машини. За руль. Що? Діло, що то просто жесть. Ярик водила. Ярик водила капец. Кийский лифт. Баги розтовчу, поки доїду. Розтовчу просто. Треба докласти Каану про успіх. Ну погнали. You're looking for Khan? He's gone. I guess they finally asked him to leave. І куди він пішов? Asked him to leave, huh? And what, at gunpoint? And who's they? They finally did what my father should have done a long time ago. And it suddenly got really nice and quiet around here, didn't it? You didn't answer my question. Of course I didn't. Розказуй. You're here for the same reason he was. Same reason the bandits won't leave us alone. And we're supposed to trust you? There's got to be something I can do to convince you. You don't have to convince me. I don't care. Show everyone else you're here to give, not just to take. Ezgi, де дівся Кан? Ти можеш мені розказати, чи...
Kyle Crane, Esky. Can you give me some hints at least? What do you guys need? I suppose I could help you out. Just remember, you'll have to return the favor one day. You got it. The groundwater's got polluted a while back. Imagine what would happen if you got our water running again. I assume there is a way to do this? Yes, there is. But it's in banded territory. Several men who volunteered to go there, well, they never came back. So I wouldn't recommend it. Unless you have a death wish. If you do, then just follow the pipeline. Thanks for the hint, Esky. Hey, but when you said they asked him to leave, you didn't mean the people who live around here, right? No. These people never actually do anything. They couldn't get rid of Khan for months before. Why would they do it now? Still dodging the question. Still not sure if you deserve an answer. Yeah, but kicking someone out of the community just because he was rude, isn't that a little bit cruel? Could be. But there's only a tiny wall between us and a swarm of bandits and zombies and who knows what else. One man's big mouth could be enough to tear this place apart. And you're okay with that? You know, if he can't find shelter out there, he's a dead man. Oh, come on. You're from the city. You know people like Khan, don't you? They always find a way to survive. He'd barter with a corpse if it meant he'd get away from trouble. Що я ще знаю? No point asking what you were arguing about with your father? No. Yeah, but still, you're the only one here who speaks. Well, I can understand their attitude. So you... Well... Servant. Just help them. Короче, тут дуже багато розмов, можна сказати це. Нам потрібно з'їздити до насосної станції і почистити воду. Але перед тим, як я поїду, я ще хочу скрафтити аптечку. Бо бачу, в мене тут з тими бандитами аптечки розійшлися просто на ура. Б'ють дуже боляче. Так, трошки скрафтив і далі можна їхати по квесту. З'їздити до насосної станції. Зару! Дон-дон-дон. Ні, ну баги чіткі, правда, ним керувати тяжко. Важко. Ну, з таким успіхом я його точно доб'ю. Сюда. Паркуємося. Паркуємося. Так, до речі, у мене немає цього. Немає дуже багато патронів на штурмову гвинтівку, тому я візьму. А чому ми... Де мене зброя пропала? Що за глюк? Поговорити з лідером бандитів. Come over here, friend. Every new customer is a blessing. Хто з вас лідер тут, алло? О, здоров. Таркан. You're actually selling something out here? Water. Таркан, по-моєму, такий сквак. Tastes as if an angel stepped on your tongue, huh? One gallon for 10 pounds of food. We accept gold as well. 10 pounds of food for water? What, are you start charging for air too? Oh, we got us a haggler. Look down there, punk. See that? That's Roscoe. We turn hagglers over to him. Still want to haggle, huh? Tell you what, though. I might let you trade your ride for some water. Fuck you, asshole.
So be it. All right, boys. Видовий гасять вже. Хто тут ще стріляється? Видовий. Втік зразу. Зразу втік, пес. Так, з одного загасив. Давайте з лідера укошено. Don't be like that. Calm down. Я його вальнув чи ні? Походу вальнув. Давайте. Я тупо на реакції. Ти вкріпив мене ззаду. А що ти без сюрікені можеш, а? Троє на одного? То не чесно, чуваки, ви чого? Екшен на комп'ютер підвисає. Диви, яка шабля в нього. Ніхера, чувак, а ти такою саблею не боїшся собі щось відтяпати, а? Між ногами. Так, коротше, сабля, цей, шабля того начерти Тахіра вже. Оце шабля. Оце шабля, а цю фігню можна зразу розбирати, вона вже ні до чого так є. Так, мені би ще забрати патрончики. Ой, є. Патрончики — це добре, такс. Це я не хочу брати. Тут закрито. Такс. Можливо, якісь корисні речі є. Треба пошаритися трошки. Узик класний. А щось тоді треба розібрати, щоб тим так оце от викинути нафік. Ті сюрікени мені постійно підбираються, воно мене аж. Автомат блоха. Я зразу тоді автомат блоха собі замість пістоля поставлю. Продовжуємо після того, як у мене зависло, друзі. Є.
де вже йому далі? Це що таке? А, це, напевно, щоб щось ремонтувати. Для машини. Для багі. Тут закрито. Треба нам дізнатися, хто ж кричить. Опа. А хто тут відкрив? Ну, спочатку, як завжди, це є лут. Забираємо все, що може пригодитися. Все, що може пригодитися, все забираємо. Локація нова, і не знати, де коли тут будуть якісь ці торговці. Продавці. Опа, яка бита. Ні, бита гіняна, я то брати не буду. Може щось в цьому ящику, бо це якісь нові ящики. Є. Деталь підвіски, деталь цей. Ти диви, майже багато всього для машини знайшов. Так, все. Так, наразі не зрозуміло, як сюди зайти мені. Все закрито. Все закрито. Так, тут двері якісь є, але тут дверей немає. А тут? Тут теж немає. Може тут якось під водою можна зайти? Зрозуміло, якщо чесно. Ну, але треба розібратися, бо тут явно не так просто. Тут закрито, тут точно нема ходу ніякого. Тут точно нема ніякого ходу. Ще один варіант, може, тут я не подивився. Що за ігра? Це є Dying Light DLC доповнення. The Following. Тобто це є доповнення до першої частини. Першу я вже пройшов, закинув на YouTube, а це от прохожу доповнення. Так, ну мені явно не до того мудака. Але ж мені якось треба знайти, хто там кричить. Я щось точно пропустив. Тут можна зайти? Ні, не можна. Тут теж не можна. Тут не можна. Тут теж не можна. А як же ж сюди залізти? Ні? Як же ж сюди залізти? Щось я... цей... Щось точно я десь втикну. Да, оце загадка.
це я сліпошарий. Так, я так зрозумів, тут сейф-зона для мене може бути. А, ти типа броньований чувак. А що він? Ти випадло, що й в мене кидає всяким говном. А що? А як ти до вогню ставишся, га? Пес. Як ти ставишся до вогню? Кріпивін не так добряче. Ти хто такий, дружище? Jazeer sent me. Well, Eski did. You're one of the three who got lost? The only one left. I am Ali. They got thrown to that beast. Okay, listen, Ali, this place has to be at least sort of operational. Otherwise, the bandits wouldn't have had any water. The bandits have water here, but there is none at the farm. Perhaps we can redirect. Допоможіть Алі вернути воду. Та без питань. Ти бачу якийсь глаз. Here goes nothing. Cross your fingers. If we did that right, in a couple of minutes there'll be water at the farm again. It's not working. Why is it not working? Oh, shit! Shit! They must have closed it! And this equipment's fucking ancient! The pipes burst. We are all well and truly fucked. I'll get the valve open. Where is it? It's the shit out of me. All I know is it ain't here. Follow the pipeline. And for fuck's sake, hurry. Go! I'll keep trying on this end. Go! And hurry! Біжу. Я ж десь зібрав. У мене якийсь був цей. Ага, тут треба акуратно їздити, коротше. Що екран знаходиться. Десь його запуторили так далеко, що... Здорово.
Ali, I'm at some kind of pumping station. The pipeline ends here. Then look for the main bell, goddammit! Are these fucking alarm box shut up? Я вже можу закріплювати. Не можу, то тільки на цьому. Блін, де ж той кран є? Я щось походу... Ай... Може, то тільки на мобільних цих не можна за цей день? Не знаю. Дядя, не могли вони його заховати десь ще далі? Та ти йоперний театр, пару секунд не хватило. Що за не цей невезіння? Бля, знов їхати стільки часу. Де машина? Господи. Так, вона розсосалася. Бігом! Ой, бля, та то ще й ніч. Це зараз екшен буде. Диви, біжіть за мною! Біжіть за мною! Диви, ще один, що тут п'ять дні гайки. Чи нема чого їздити по полях? То вообще штукорняк жорсткий. Ви як вони так біжать, що ви? Там же ціле кодло за мною. А у мене вже і на машині гайка. Щоб відрадів пригонов, треба їхати тут швидше. Та я не проти, бо давай що мене. Що з машиною робиться. Сука, гасить капець. Що й випало, то вся фігня на ніч. Ali, I'm at some kind of pumping station. The pipeline ends here. Закриваємо нафіг, щоб та падла за мною не цей. Де той довбаний кран? Я ще буду папх стрімити, правда, пізніше чуть. Ёлки-палки, де ж воно тут? О, нарешті. Ти тут, Денис? Поняв, є проблема, не пропускає AdComment з цифрами на iPad. Ой, дивно. Можна просто написати на iPad.
не знаю, або поміняти якісь знаки. Та треба колись, щоб я попробував, як нічого. Ali, I got it. But the place was already flooded, so now what? We just wait? Yes. Now it should just be a matter of time. So we're good? We're better than good. I think you just saved all our asses. Get back to the farm. I'll tell Jasir you're all right. You know, for a stranger. Дякую, що тут за мене трохи вписується так. А мені треба... Ні, фонарик хай буде. А мені треба, я бачу, знову аптечки робити, бо це, ну, просто, вони розходяться, як я не знаю. Хоч я маю 17 штук, але, ну, це не справа, не діло. Тепер, Денис, бачиш мене, є така штука зліва, буду бачити, хто філонить, не ставить лайки. Як же ж його починити? Не вистачає 4 болта, ясно. Тепер ще, блін, з тим багі. Щоб знайти паливо. Угу. Не забувайте де підглядати, якщо паливо не це можна. Я зрозумів. Давай. Падло, давай. Тікай, диви. Чи нема часу з ним боротися. Ура, вот так. Хіс, що за діч, як тільки не пробував, не пропускає. Не знаю, що тобі сказати. Дивно, в деяких цей. Якщо не пропускає, то краще не рухай. Ще може бути таке, що забанить трансляцію нашу. I don't have a death wish. I just can't stand bullies. Well, in any case, you really did something spectacular. Thanks, Eski. Так. No. Тепер треба поговорити з батьком тої Ескі, і я бачу нарешті якогось торговця. Так, нарешті я бачу когось торговця. Так, що я можу... Блін, я щось купив. Ні? Ні. Такс. Силовий кабель. Всі патрони треба купити. Аптечки теж. Стальний болт. А ото, по-моєму, не ті болти, що потрібні для цього. Смазка, давай візьмо, може то для машини щось потрібно. Так, є, з тим помінялися, тепер до її батька треба сходити. You don't even know what you just did for us. Our wells have been polluted for the last month, and people were getting sicker and sicker. Maybe I was wrong about you, stranger. So, any chance you'll answer my question now? About that medicine? Follow me, please. Давай, Джазір, поговоримо, нарешті. Нарешті, якщо треба поговорити. А мені крісло нема? Ну що за неповага?
Vizier, in Haran, we're running out of Antizin. I'm looking for anything that could save my friends. If you have anything... Yes, stranger, we do. We have our faith and our prayers to the Mother. Faith? Okay. I mean no disrespect, but you're telling me that prayers keep you from turning? That's your problem. You lack faith, just like the other outsiders. We believe in the Mother, and she protects us. We have no need of Antizin, or whatever you said. Okay, well, is there any way I could maybe speak with this Mother? She is sacred. She speaks only with those known as the Faceless. But maybe you could get them to notice you. Значить, є якась мотивація, в яку ви не вірите, вона говорить. At this point, I'll take anything. So what kind of good are you looking for? What needs to be done around here? Кажуть, що тут якась секта. You're serious about this? All right then. Me, I take care of this farm, and my friend Bilal keeps the gas station near town safe. Look around. You'll find more work than any one man could handle. Зрозуміло, коротше, все як завжди, треба робити якісь цілі. Тепер ви чужак. Так, я думав, що мені якийсь навик дадуть, а що мені дають? Ага. Гость. Союзник, прихожанин і послушник. О, господи. Так, давай поговоримо, чи то не з тобою говорити. Та це все добре, але ж показує мені сюди. Ні? Якісь квести показує. Зустрінитися з Білалом на заправці. Мені би десь роздобути... Пальнету машину. До речі, ти здоровий. Так, може тут є десь якийсь... Fine, don't worry, but listen, your patient was right. There's this group here, and all of its members seem to be immune to the virus. Immune? How is that possible? I don't know. They're protected by some local shaman type called the Mother. Only communicates through her priests. I'll try to get in touch with them, but these people don't trust outsiders for shit. Keep trying, but be careful. Бля, де ж ти пальний є? Якщо його ніде нема, булти не йшов. Не мінти шманають тачку, а ти їхню. Ну, так, я щось поремонтував, не знаю що. Резина там щось я взяв. Деталь зцеплень. Коротше. О, може тут є якісь спальні, або якісь хімікати. Ви як та хіматура. Пусто. Та де ж брати ту бензу?
де ж брати ту м'янцю? Тупо через поле, через траву. На АЗС. Та я поняв, що на АЗС. А он є, по-моєму. Що ти хочеш? Я приїхав заправитися. Що ти? Мінус голова. Що, все? По-моєму, я видоїв все, що тут було. Пусто. Ну то не дивно. Так, мені кудись сюди. Прайси більше, ніж fair. Здорово. Йовки, скільки в тебе всього є. Скільки в тебе всього є? Давай я в тебе все куплю. Все куплю, що є. Такс. Зустрінтеся з Білалом на заправці. Напевно, сюди. То ти Білал? Ні, не ти. Пацан якийсь спить. Так, блін, а як же ж мені до того Білала зайти? А це я сліпий. Добрий день, хлопці. Excuse me, you the owner here? Oh no, no, no. Hey, Nori, it's all right, buddy. Here you go. I'm Bilal. That's Nori, my brother. Kyle Crane. Pleasure to sorry. So, what can I do for you, Kyle? Well, I heard the locals might need a hand with a few things. Oh yeah, Jazir told me you'd come. I heard all about you. Listen, I'm just trying to help the people back in the city. Hey, helping the infected? You don't have to explain that to me. I get it. My bro got bitten about 2 months ago. Wait, 2 months? And he hasn't turned? I couldn't believe it either, but hey, there he is, still in working order, unlike this wreck. Just take a look at the board over there. Jazir ain't lying. We could use plenty of help. And man, I'm envious of your ride. It's the only working vehicle I've seen for a while. Tell you what, if you bring it back here and let me look inside from time to time, I'll give it some tuning up. Make it even sweeter. Я понял тебя, Билал. If you want to be helpful in the long run, take good care of it. I'm not exactly a mechanic. Then it's a good thing you're talking to me. Here's what you do. It'll be a long drive, but I bet my left hand it'll be worth it. There's a Silas truck stranded on a highway. Go give it a once over, and if you find any useful parts, bring them to me. Давайте будемо відслідковувати. Fuck. Power must be offline. Так він мені розказував про якісь завдання. Йой, скільки тут. Давай я всі візьму. Та все приймаємо. Але спочатку йдемо. Гнізда. Це ті місця, де розмножуються пригуни, скакуни. Передмістя просто кишить ними. Знищивши гніздо, ви зменшите поголів'я чудовищ. Ночі стануть більш безпечними для вас і оточуючих.
Гнізда краще знищувати вночі, так як днем в них, так як в день там повно скакунів. Все, я зрозумів. Окей, але я спочатку буду виконувати. Так, з вами тут якісь навики. Купа у мене завдань. А ні, оце от в мене завдання. Так. Це я буду відслідковувати. Де моя машина? Там якусь окраску, по-моєму, можна помалювати. О, топчик. Пусто. Щось тут, блін. Ну, власне, він казав, що треба берегти машину, то треба берегти. Ну, дійсно, я її щось так розвалив. За перші миттєвості проходження, як кажуть. Диви, які тут військові машини стоять. Смазка. Так, друзі, мені би якось вас всіх. Якось би вас всіх зібрати в одну кубку. Давайте сюди. Горіть. А що, їм пофіг на цей? Це прикол. Пішов нафіг. О, та це лайфхак. Це лайфхак, отак стояти, блін, і кабіну ламати. Скажена біжить. Ой, блін, де твоя голова ділася, скажена? Це лайфхак. Я знайшов просто лайфхак, як їх, блін, виносити. Ти звідки взялася? Так тихо, ви підкрилися, падло. Оце мачете. Оце мачете я зацінив. Так, треба пошаритися, ще тут може щось корисне є. Добрий вечір. Що? Вони якісь такі здорові тут, а зомбі там доповнені, що то просто. Реально, просто якісь такі здорові. Так, добре. Мені треба туди, до цього. Тут хтось є. Стальні трубки. Щось знайшов. Але тут хтось є.
Oh, shit, sorry. I think there was anybody in here. I bet you didn't, thieving little sumbitch. Hey, well, relax. It's not like that. I was just looking for some parts to fix up my ride. I wasn't gonna steal anything. If it's parts you want, it's parts you can damn well buy. Jacob Graves is the name. Kyle Crane. Good to meet you, Kyle Crane. Now listen here. These parts is mine. You want some? I'll sell you some. But ain't nothing for free. All right, understood. Блін, у мене й немає, що цей. У мене так ти немає, що продати. Так, щось продав. І що би я хотів купити? Деталь, давай цю куплю. Деталь зцеплення. І болти куп. Ой-ой-ой, я не то купив. Ладно. Я трохи не те купив. Знову спробую допригнути. Треба добратися до своєї машини. Я там всяких ніштяків купив. Так, одне завдання я зробив. Серце тьми. Візьмемо ось це. Ось це завдання, бо на інші треба йти вночі. Саме чи правильно.
поговорити з Біламом. So, what do I have to do? First off, get this fuse to Ali at the plant. He can't do sh- Once you get the fuse to him, we'll get the power back. If he can keep from electric... I did see a guy trying to dig a broken light bulb. Yep. Sounds like a... Two, we need a working insulator. Or the fuse blows as soon as... Так, ну, зрозуміло. Зрозуміло, і тут у мене є міни навіть якісь. Давай заберемо. Так, в принципі, я все забрав, що можна було. Треба знову лазити. Знову треба лазити. Перекусим. То мені треба ще наверх лізти. Він не розіб'ється? Походу ні. Десь скинули... Можна було, до речі, спригнути на... на сміття. Але спригну я звідси. Забрав. Так, тепер треба ще один забрати, ну? По-моєму. Чи він нам не потрібен? Ух.
став тут героєм. Тут, до речі, можуть бути якісь деталі, треба полутати машину. Болти. Припаси. Тут в цьому трейлері нічого нема, да? Хто хоч бензи набрав? Ой-ой-ой, як то далеко! Далеко їх. Anyone want to trade? I'm finishing my copy and getting the hell out of here. Йо, я ще навіть не цей, не наблизився. Шалений біжить за мною, то жесть. Це я коли-небудь піду до того місця чи ні? Таке враження, що ніколи не піду.
Так, а де тут мені показує, що можна собі сейф-зону зробити? Просто. Так. Так, здесь треба мені тут включити. Зону я активував, але щось видно ще не кінець, треба десь зачистити. Включити електрику і відкрити безпечну зону. Так я ж включив. Хіба ні? Ні, з ним не сюди. Тут все є. Thank you.
тут явно електрика не включається. Ладно, будемо тут пробувати. What's going on here? Well, if it isn't Kyle Crane, great to see you. And this? This is the Mother's blessing. He's one of the Faceless. Great, I need to ask him something. Don't you dare disturb him. His prayers are what's protecting us, don't you understand? Okay, I won't bother him, but... I do have something for you. Bilal sends his best. That bastard. So that's it? You're gonna get the power running? Need anything else? Actually... yes, since you offered. When this ancient piece of shit broke down, the main transfer switch must have thrown. It'll need resetting. Where is it? Inside the dam. And I'm pretty much done here, so... well, the faster you get to it, the better. Mother is good. Mother is life. Mother will help us. Mother is good. Mother is life. Знов бродити шукати. Nothing ever simple. Як легко заповнити копні до того дурочка. Я вже думав, що все. Ali, I'm inside. Throw in the switch now. Нижче показує. І що це за приколи? То вище, то нижче.
Hello? The faceless said we have to wrap this thing up. Please, try to get it done ASAP. Знайшов. Hello? Crane? The faceless said we have to pack up and go. I couldn't finish the job. Hurry up, man. We're moving to one of the shacks in the plant. Join us once you're done there, all right? Вхід тут завалений, значить ми десь треба через верті. Звідси вийти. Взагалі щось я сліпий, я не бачу. Що тут якось по вентиляційному шахту, чи що? Чи то знову це не стало? Що він показує по карті? Це доволі популяризація. Outside, and I don't know what's going on there. It sounds horrible.
задачку. Все, без лікому хана. Okay, I think you're safe now. Jesus, what happened? I don't know. He just said we gotta go now and led me here. Told me to get inside and lock the door. He's dead now. May the mother bless his soul. Let's go, Ali. You said you needed to finish something out there, right? Yeah, I was almost done. Just need to flip some switches. Well, I'll stand guard while you're doing it. You ready? Yeah, let's go. The sooner we're done with this, the better. Almost done. Давай швидше, я не те замахав. Замахав, скільки може там ковирятися. А швидше давай, блін. Okay, this should do it. Все, хорош. Так, зараз я собі навик ще прокачаю. Мені тут дало. So, power's back on for good? It's back on for now, but with this old rusty broken-ass equipment, I make you no promises. All right, fair enough. I'll be heading out then. You coming? Nah. This place is safe now, right? I'll just hang out here. Observe for a while. Make sure it doesn't all break down the moment my back is turned. Чи можна
Так, ще один навик мені якийсь дало. Так, прокачаємося і вже будемо проходити. Далі наступного розуміння.